Усім привіт! Мене звати Аліна Федорова, всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. В мене вже давно не виходило відео, я за вами сумувала, нарешті ми побачились. Хочу сказати, що сьогодні буде таке, знаєте, домашнє відео, просто хочу поговорити з вами, по душам розповісти, що в мене відбувається в житті. Знаєте, останні декілька років дуже дивно я відчуваю час. Він дуже швидко якось минає. Ну, я б навіть сказала не те, щоб швидко, неоднорідно. Інколи мені здається, що щось довго, інколи занадто швидко. Ну, взагалі, сприйняття часу в мене якесь інакше, не таке, як було раніше. Раніше все було якось більш зрозуміліше, а зараз життя, таке враження, що воно перетворилося в якийсь калейдоскоп подій, які отак от, не знаю, змінюється одна подія іншою, і ти ніби отак просто споглядаєш за цим і просто не встигаєш. Ніби твоя свідомість не встигає за тим, що відбувається. І наприклад, мене запитати, що було на минулому тижні, я навіть не пам'ятаю, що вчора було. От все от якесь таке, я не пам'ятаю, який день, тижня часто, тому що в мене нема нормованого робочого графіку, щоб я там, наприклад, з понеділка по п'ятницю кудись ходила на роботу. І плюс в Каліфорнії живу, де в нас нема сезонності. В нас є 2 сезони, де один плавно перетікає в інший, але по факту погода дуже схожа і нема оцього відчуття, коли там зима, то воно якось довше йде, літо воно швидше йде, тут якось воно все однаково. І все разом це впливає. Плюс, як то кажуть деякі люди, що з віком час сприймається теж інакше, він швидше летить. Але взагалі я десь відео дивилась про те, що навіть вчені говорять, що щось там змінилося з планетою, як вона рухається, щось таке. Я вже не пам'ятаю, але там якось це пояснювало, що зараз реально час йде швидше, і ніби в добі реально зараз менше часу, ніж було раніше. Можливо, ви щось про це знаєте, тоді напишіть в коментарях. До речі, у мене в житті було декілька містичних історій, які пов'язані з часом. Це вже давно було, десь 4-5 років тому. Перша історія була така. Я йду зранку за кавою, в мене був ритуал, він, в принципі, і зараз є. Я зранку прогулююсь, і в цей момент там я чи дякую за все, що в мене є, чи там буду якісь плани на майбутнє, про щось мрію. В мене такий стан, знаєте, трошки медитативний. І, до речі, я все це люблю робити саме коли я йду в динаміці. Я не люблю сидіти в позі лотоса. Я йду, і тут в один момент я розумію, що для мене час ніби сповільнився дуже сильно. От знаєте, як в кіно показують, як таке сильне сповільнення кадру. Люди ніби повільно йдуть, ніби все от як застигло. Це було трошки моторошно, мабуть. Я як в шоці була. Але це відбувалось реально довго. Секунд 20 так точно. Я прям іду і дивлюсь навколо і відчуваю, що щось дивне відбувається. Зрозуміло, що з навколишнім середовищем нічого там не змінилося, ніякої магії, все як було, так і було. Змінилось щось в мені. Це був якийсь змінений стан мого сприйняття, моєї свідомості, що я якось почала сприймати інакше час. Таке буває, коли там людина в трансі, медитації, там духовні практики якісь робить. Це буває, якщо людина вживає наркотичні речовини. І це буває, мабуть, випадково, як в мене це сталося. З нагоди Міжнародного жіночого дня разом з Whisper ми підготували для вас особливі фітнес-подарунки. В період з 29 лютого по 10 березня ви маєте унікальну можливість пройти тест та придбати індивідуальний фітнес-план зі знижкою 30%. Це суперпропозиція для новачків у фітнесі та людей, які ще не знайомі з моїм фітнес-додатком. І для постійних користувачів також діють знижки. 30% – це на півроку підписки та 50% на річну підписку. До початку літа залишилося менше, ніж 3 місяці. Саме зараз ідеальний момент, щоб розпочати готуватися до теплого сезону. Також на початку літа ми проведемо розіграш сертифікату на 6 місяців підписки, плюс груповий марафон. Це буде серед тих людей, які
які придбають підписку до 8 березня та виконують всі умови цього розіграшу. Детальну інформацію про розіграш ви отримаєте в листі на свій імейл. Тож приєднуйтеся до здорового та активного способу життя зі мною та Виспенс. Потім відбувається друга ситуація. Ми з Женєю їдемо в авто, він за кермом, і нас хтось сильно підрізає. Ми дуже різко гальмуємо, і відбувається така встряска. Я в машині так, і майже вдаряюсь. Ну, я не вдарилась, але просто сильно так мене похитнуло. І Женя такий питає: Лін, з тобою все окей? Я кажу: так, все окей. І тут зі мною вся ця ситуація стається ще раз. Я ніби прожила всю цю ситуацію 2 рази одразу. Все це сталося, секунда, і знову це сталося. І я сижу, я в шоці, я Жень кажу: зі мною тільки що все це відбулося. Реально це було дуже-дуже реалістично, як в кіно. І я не знаю, можливо, це якийсь глюк видав мій мозок під час стресової ситуації. Був дуже цікавий досвід. Якщо ви знаєте, як це можна пояснити з наукової точки зору, чи з вами це відбувалось, теж напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так ось, із-за того, що я так дивно почала сприймати час, що мені здається, що я не встигаю за подіями, мені здається, що я недостатньо багато роблю, щось не встигаю. Я вирішила вести щоденник для того, щоб взагалі фіксувати, що я роблю протягом дня, як я себе почуваю, щоб більше бути в моменті, більше концентруватися на собі, на своєму житті. Це реально допомагає. При тому, що я та людина, яка ніколи раніше не вела щоденник. Навіть в підлітковому віці мені це не дуже подобалось. Я все-таки вирішила, і я роблю небагато. Я роблю небагато записів. Це буквально півсторінки в мене виходить. Інколи більше, інколи менше. Я роблю це щоденно. Я почала це робити з цього року. Наприклад, сьогодні зранку я прокинулась, приготувала каву, прийшла сюди на балкон, беру щоденник, пишу дату, там за вчорашнє число, і пишу все, що відбулося вчора. Я пишу головні події, що я робила протягом дня, яку роботу виконувала. Потім я записую, який в мене був настрій. Гарний був день, чи просто нормальний, нейтральний, чи щось погане відбулося, був якийсь стрес, чи ще щось. Просто фіксую свій настрій, якщо є бажання, там розписую детальніше, якщо нема бажання, то просто пишу. День був класний, чи там навпаки, день був поганий. Пишу інколи свої сни, якщо мені щось сниться, щось таке. Знаєте, бувають такі сни, які ти гарно запам'ятовуєш, вони яскраві, ніби символічні. Такі сни я вирішила фіксувати, записувати. Також в щоденнику я фіксую заняття спортом, займалась фітнесом чи не займалась, який був стан, як себе фізично почувала, гарно чи не дуже. І записую, яку книжку я прочитала. Я можу вам розповісти про свій місяць лютий, як я його прожила. В ньому було 29 днів, тому що високосний рік. Із цих 29 днів 5 днів було, які я себе почувала не дуже, коли я написала, що день був такий собі. І 2 дні із цих 5 днів день перед критичними днями і перший день критичних днів, коли я себе просто фізично погано почувала і мене все дратувало. І 3 інші дні це було вже якісь мої особисті штуки. Наприклад, один день я була дуже засмучена із-за того, що якісь росіяни використали мої відео, взяли відео-влог, де я розповідала, як ми купили будинок тут в Штатах, як ми переїжджали, там кадри з моєю мамою, як ми там речі заносимо, там квіти. І вони взяли ці відео, використали для реклами взагалі якоїсь біржі. Не знаю, це взагалі якісь шахраї. І що саме жахливо, вони зробили за допомогою штучного інтелекту, начитали моїм голосом рекламну частину. Тож в цьому відеоролику, уявіть собі, частина це реально я розповідаю про будинок. Я кажу, ми купили там будинок, бла-бла-бла. І потім рекламна частина
вони використовують мій підроблений голос, і там йде інформація. Для цього я використала там такий-то сервіс, це мені допомогло накопити якісь кошти, і якийсь там просто абсурд повний. І вони створили для цього фейкову сторінку в Фейсбуці, звідти на Інстаграм почали крутити як таргет-рекламу з цим відео, і мої підписники мені почали це масово кидати. Я була дуже розлючена, коли це я побачила, і шокована можливостям штучного інтелекту. Я вже в Інстаграм про це говорила, що це прям новий рівень для шахраїв. Ви розумієте, що це можна використовувати в жахливих цілях, тим паче під час війни. Уявіть собі, якщо ви виставили в YouTube там кудись, чи навіть у когось є ваше аудіоповідомлення, ваш голос, зараз програми можуть дуже якісно підроблювати цей голос і говорити будь-яку інформацію. Тож, коли вам хтось дзвонить, ви думаєте, що це ваш родич, а це, виявляється, не ваш родич, це може бути шахрай, який просто якимось чином може вам дати якусь неправдиву інформацію, ввести вас в оману, попросити кошти чи що завгодно. Насправді це просто жахливо. Вперше з таким зіштовхнулась, і це мене дуже лякає, тому що ви можете тепер навіть в інтернеті побачити дуже багато неправдивої інформації. Наприклад, це можна використати проти будь-якої публічної людини, взяти будь-кого з селебриті, з політиків і просто його голосом наговорити такої дурні. Я думаю, що зараз вже будуть багато людей про це говорити, але я тепер просто взагалі не розумію, як відрізняти правду від неправди. В цікавий час ми дуже живемо, але я сподіваюся, що з'являться і можливості, інструменти, як це можна буде контролювати, виявляти. Також за цей місяць я займалась фітнесом 15 разів, прочитала 3 книжки, 3,5, тому що зараз я в процесі читаю ще одну. Можу вам залишити, до речі, десь назви і авторів цих книжок. Потім я зафіксувала, що я для себе зробила такі всякі штуки, які я давно хотіла. Там, наприклад, я ходила на електроепіляцію, на лазерну епіляцію, там до косметолога. З подружкою зустрічалась, їздила в музей з Женєю, там на День Святого Валентина ми їздили там в одне містечко гарне. У мене були фотосесії, дуже багато колаборувала в цьому місяці з різними брендами. До речі, серед них було дуже багато і українських брендів. Зараз я все більше співпрацюю з українськими. Цей місяць був досить активний, дуже багато всього гарного було. І я розумію, що якби не мій щоденник, якби я не фіксувала все, що відбувалося, то це б все отак би промайнуло, і мене б запитали: Еліна, що ти робила взагалі в лютому? І я така, я не знаю, що я робила, не пам'ятаю. То там, то сям, знаєте, ось так би було. І круто, що в мене є цей щоденник, де я можу відкрити і по факту подивитись, які я задачі виконувала, що я створювала, що я для себе зробила, як я попіклувалася про себе, який настрій в мене був, скільки днів було зі знаком плюс і скільки зі знаком мінус. І це дуже крута аналітика. Взагалі потім можна проаналізувати свій цілий рік і подивитись взагалі, як ти живеш. Реально це тобі відкриває очі на твоє життя. Ти можеш як і приємно здивуватись, такий, що та я живу краще, ніж я там думала про своє життя. Чи навпаки ви можете, вау, все дуже погано, потрібно щось змінювати в своєму житті. Це реально дуже крутий простий інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб регулювати, контролювати своє життя і вносити в нього корективи. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Відео сьогодні коротеньке, але сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!